Картопля гарна, сорти в мене різні, старі сорти. Сапаємо перший раз, а потім трактором раз загортаємо, другий раз загортаємо, третій раз загортаємо. І високі це йде, високі гребені, вона не попеклася. Продавчиня на центральному ринку Тернополя Ольга Шуб'як каже, літня спека на її врожай картоплі не вплинула. Однак ціни на картоплю порівняно з минулим роком виросли, каже жінка. Зараз продає по 20 гривень за кілограм. 8-10 гривень була картопля минулого року, цього року значно дорожча. Про добрий врожай картоплі розповідає і аграрій з Тернопільщини Василь Бедринський. Картопля в тому році дуже сильно вродила, дуже редимка сорт вродила. Це новий сорт картоплі, десь на відсотків 37 більша врожайність з того самого, з тієї самої площі. Однак, каже, спека вплинула на вологість картоплі, вага картоплини менша. Дуже сильно вплинула, вона в вазі дуже багато. Вона вже мала важити в середньому там 150-180 грам картоплина, то зараз важить в середньому 100 грам картоплина, бо зараз витягнула в неї всю вологу. Андрій Беднарський працює в компанії, яка вирощує картоплю на площі 1870 гектарів в межах Тернопільської та Львівської областей. Наразі в агрокомпанії зібрали врожай раннього сорту картоплі на 23% від загальної площі посівів. Як бачите, трутяника немає, картопля чиста. Цьогоріч аномальні такі погодні умови, це посушливі. А якщо Львівська область отримала достатньо опадів цього року, так то Тернопільська область на відсотків 20 менше, де нам приходилося застосовувати полив. За словами Андрія Беднарського, компанія цьогоріч отримає прогнозований, а подекуди навіть більший врожай картоплі. Однак через посуху і спеку для цього довелося застосувати додаткові засоби і заходи. В середньому, якщо брати там чіпсову картоплю, так, це ми маємо умовно 36 тонн з гектара, насінневу 30 тонн і столову на даний момент збирає дві локації Тернопільська і Львівська, маємо в середньому 47-45 тонн з гектара. В цілому на Тернопільщині врожай картоплі ліпший, ніж минулого року, каже начальниця відділу рослинництва обласного департаменту агропромислового розвитку Надія Воскресенська. На сьогоднішній день практично на завершенні. Зібрали 99,5% посаджених площ. Господарство Чортківського району, то урожайність в них коливається від 250 до 270 центнерів з гектара. На даний момент ми виробили 959 тисяч тонн картоплі. Це нам більше, ніж достатньо для нашої області. Про те, що ціна картоплі по Україні зросте, повідомив економіст Олег Пензен. За його словами, зараз ціни на борщовий набір найдешевші в році, далі дорожчатимуть. Основна причина – це дуже спекотне літо. У нас з вами по овочах ситуація є паскудна. Коли ми беремо борщовий набір, ми маємо з вами цибулю, моркву і картоплю. Поки що це ті три частинки борщового набору, які демонструють достатньо серйозний ріст. Морква десь 20%, цибуля 30-35%, картопля 10-12%. Зараз у нас з вами найдешевша ціна в році. До весни буде тільки ріст. В дійсності, я думаю, що цього року буде ситуація достатньо важка. Тому що, по-перше, через падіння середнього рівня доходів населення ми об'єктивно переорієнтовуємося на більш дешевий сегмент хліба картоплі. Але остаточно ситуація з ціною картоплі буде відома в жовтні, коли її викупають, каже Олег Пензен. Слова економіста підтверджує і виконавча директорка Української асоціації виробників картоплі Ольга Самойліченко. За її словами, врожайність картоплі знизилась на півдні України, а от на західній області посуха не надто вплинула. Висока ціна цього року сформована високою ціною минулого року, а також значною відсутністю опадів в цьому році, що спричинило затримки в копанні картоплі. Західні області і північні навіть області не дуже постраждали від посухи і дозволили отримати врожаї, які хочуть. Стосовно півдня, ситуація набагато гірша, врожайність на півдні значно постраждала і справді не є такою, якою планувалося. Це саме стосується східних областей, які також потерпали від засушливої погоди. Однак остаточні цифри зараз сказати ще неможливо, тому що копка картоплі триває. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.